питання з звільненого Херсону. Погода, бачите, тут не зовсім зимова, тим не менш вже наближаються новорічні свята. І хочу привітати усіх українців, усіх, хто так чи інакше допомагає нашій армії, нашим Збройним силам України, знаходячись в Україні чи за кордоном, це не має абсолютно ніякого значення. Дякую вам велике, дякую за підтримку, дякую за ваші донати, дякую за ваші хороші слова. З такими українцями, з такими громадянами ми обов'язково переможемо. Дякую, що тримаєтесь, дякую, що підтримуєте, і перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!